Вітаю, мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми будемо з вами дегустувати позицію з провінції Аліканте, Іспанія. Цікавість позиції полягає в тому, що вона зроблена з 3 сортів винограду, а саме Монастрель, Мерло та Сіра. Про них ми ще поговоримо згодом. А для початку воно зроблено бодегою Пінозо. Це один із найбільших кооперативів провінції Аліканте. Етикетка демонструє його додаткові, скажімо так, знаки якості, а саме він є органічне, тобто вино зроблено з органічно вирощених ягідок, тобто винограду. Є веганським, що на сьогоднішній день спостерігається як такий світовий тренд. Як бачите, перед нами натуральний корок, суцільний, високої якості. Знову ж таки, це маленький натяк від виробника, що позиція, яка у нас в пляшці, вона здатна для довгого часу зберігання. І вони вибрали в результаті корок, який дійсно є високоякісним. Колір в нас рубіново, вже такий переходячий в гранатовий відтінок, тому вже на сьогоднішній день 4 роки. По кольору можу сказати так, що вино можна ще зберігати близько 5 років абсолютно спокійно. Давайте подивимося, що нам говорить ароматика. Ароматика також достатньо закрита. Пропоную до неї трохи згодом повернутися, а перейти зараз на смак, тому що вино абсолютно закрите. Таке південне в всіх своїх розуміннях цього слова вино. І ароматика тепла, і смак досить інтенсивний, але навіть якби я не знав, скільки тут відсотків алкоголю, я б ніколи не сказав, що тут його аж 15. Це говорить про те, що вино ідеально збалансоване, але вино потужне і при цьому воно достатньо м'яке. Це стосується танінів. Я підготував собі до гастрономії сир, але не просто сир, а гауда, яка витримана 1000 днів. Майже 3 роки, для того, аби поєднувати з цим вином. Тому що якщо перед вами реально потужний, міцний з точки зору смаку та аромату взірець, вам до нього треба так само підбирати достатньо потужну і міцну гастрономію. Звісно, якщо ви вибираєте такий концентрований сир, вони будуть один одного доповнювати, не перекривати, і таким чином ви отримаєте максимум задоволення від гастрономічного поєднання. Це в прямому сенсі такий гастрономічний оргазм, тому що коли ви відчуваєте щось таке неперевершене, то, звісно, його важко, до речі, пояснити словами. Повернемось до ароматики. Мені тут дуже відчутна ожина. Це є характерна ароматика для, наприклад, сорту винограду Мурведер або по-іншому Монастрель. Але не забуваємо, що тут є ще 2 інші сорти винограду, а саме Сіра та сорт винограду Мерло. Тому в совокупності своїй це складна ароматика, більше пов'язана все-таки з фруктовою нотою, ніж з іншими аспектами. І як не крути, але Сіра десь собі вибоює певну частину аромату спецій. Тому що все-таки Сіра іспанський, з півдня Іспанії, а саме Аліканте, він є такий спеціями. Ну, ароматика вже зараз прям так іде по шкалі зростання, тобто інтенсивність відбудовується, десь воно ковтнуло певний об'єм кисню. Я б таку позицію рекомендував не тільки для сиру. Повертаючись до взірця, чесно скажу, хочеться про нього багато і довго розповідати, тому що є що. І я розумію, що цей продукт не дарма називається Selection, тобто відібраний, тому що я впевнений, кожен сорт винограду був надзвичайно кропітливо відібраний, або з конкретного участка, або самі грона. Відібрані так самі дубові діжки, в яких він витримався, він був в дубі, тому що це по ароматиці чітко читається. Ну і такий продукт, я вважаю, що ви заслуговуєте, щоб він у вас був на столі, щоб ви порадували цим вином своїх гостей, своїх близьких, чого вам і бажаю.